На набережній Тернопільського ставу збираються люди у спортивній формі. Вони бігтимуть марафон на підтримку полонених та загиблих Азовсталі. Щоб взяти участь у забігу, треба роздрукувати номер та прикріпити його собі на одяг перед пробіжкою, а потім опублікувати фото в соціальній мережі з хештегом «Run for Азовсталь». На старт очікує один із найстарших учасників забігу – 65-річний Василь Сидорчук. Я бігаю 72 року, в цьому році в мене ювілей, 50 років, як я закоханий біг. Також до акції долучилися військові Національної гвардії України. Вони бігтимуть у формі та бронежилетах. Нацгвардієць Віктор каже, усі бійці мають хорошу фізичну підготовку, тому забіг не буде для них складним. Цей забіг для нас є, чесно, дуже важливий. Підтримати наших побратимів, які зараз знаходяться в полоні. Бо люди вже почали забувати. Вже починається буденність, вона та саме. Вже люди привикають до цієї війни, і це, чесно, дуже страшно. Так що біжимо, підтримуємо наших побратимів. Слава Україні! Наймолодшому учаснику акції 2 роки. Він буде бігти разом зі своїм батьком Сергієм. Це болісна тема для нас, тому що ми самі з Донбасу, тут як переселенці, я як волонтер. Коли дізналися, що буде такий марафон, ну, ми не могли пропустити його якось повз нас. От. А це хлопчик мій, він постійно зі мною. То що, на старт? Стартують від набережної Тернопільського ставу. Рух транспорту в центрі міста частково обмежили. Патрульні поліції регулюють дорожній рух. Учасники акції, а це майже 200 людей, пробігли 3 кілометри, розповідає співорганізаторка заходу Олена Нікуліна. Мета у нас нагадати, перш за все, що полонені досі перебувають в жахливих умовах і потребують підтримки міжнародних організацій, доступу до зв'язку з рідними, бо зв'язку не було вже більше 2 місяців. Олена з Маріуполя каже, її чоловік – військовослужбовець полку «Азов». Зараз він у полоні росіян. Дуже сподіваємось на найшвидший обмін. В цьому напрямку дуже працює ГУР наш, допомагає максимально. Тобто вони роблять все, що від них залежить. Але, на жаль, російська сторона не зацікавлена в швидкому обміні, і тому все так. Але ми хотіли хоча б, щоб Червоний Хрест мав доступ до полонених, щоб просто дізнатися, в якому вони стані. Окрім Тернополя, забіг на підтримку військових відбувся також у Запоріжжі, Чернігові, Дніпрі, Рівному, Черкасах, Івано-Франківську, Луцьку, Львові та Хмельницькому. Мирослава Західна, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.